Доброго дня, я Олена Кравцова, це мої діти Ігор та Вероніка. До повномасштабного вторгнення ми жили у місті Маріуполь, провели там всю блокаду. 18 березня в наш дім потрапив снаряд, обвалився дах на нас, ми були поранені. Виїхати ми змогли тільки 30 травня. Приїхали спочатку в Київ, я там лікувалася більше року. Зараз ми живемо у Івано-Франківській області, у місті Бурштин. Гроші потрібні на одяг дітям, тому що ми виїхали з документами, з однією сумкою, ну і для побуту, облаштування якогось. Дякую.